Всім привіт! Сьогодні четвер, це майже перед останній день робочого тижня. Завтра буде п'ятниця, не забувайте це. Мамка, підйом. Ти вже встав, хіба буде з тебе спати? Так, що спати? Суботу неділю будеш спати. А зараз треба нас випустити на вулицю, адже четвер. Ой, тож не знаю, що таке четвер? Всіх вітаю в четвергу з цим гарним днем. А я біжу на променад, мамка. А що тут там таке? Ніч на вулиці, чи що? Ну да, Сонік. Щось похолодав, мабуть, чи що? Вітер на вулиці. Да? Навіть і не знаю. Можна йти, а то щось мені там страшно. Там, може, боба сидить в засаді? Та може й сидить, хто що знає. Ти ж так потім на вулицю йди, з чотирьох рамку мене будеш. Та-та, мамка, давай, прапор піднімай, я перший. І прапор, дачний четверга, бідня, а на вулиці не прохолодно, сонце багато чи ні? Зараз гляну, почекай, вискочу. Так, що там, мамка, скільки? Плюс 19, це так і вчора був. Ну, давай, відкривай. Темнота. Боже, може то не йти? Та ні, я піду, а ти як хочеш. Я пішов на променад, а всім гарного робочого дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Та-та, я пішла. Ложамося, цьомки-бомки, пока. Так, дітки, довго не гуляти, швиденько променад зробили і йду додому, гайта. А то я вас тут чекати не буду, мені щось прохолодненько і темненько, страшнувато. Ну все, всім гарного дня. Пока.